73 мільйони гривень – перевиконання бюджету громади за січень-вересень 2022 року. Відзвітували в Ужгородській міській раді на черговому сесійному засіданні. Ці кошти направлять на нагальні потреби міста. Придбання ангіографа – це міська клінічна лікарня. Це надали кошти для придбання генераторів для нашого комунального підприємства «Водоканал». Також надання коштів для завершення робіт по капітальному ремонту котелень, які ми зараз в наших навчальних закладах закінчуємо облаштування і будуть переключені з діючих вже на свої окремі котельні. Виділилися кошти для департаменту інфраструктури, для того, щоб ми могли закупити спеціальне обладнання, це називається ІЛО-смоктувач. Це машина, яка вимиває або витягує пісок, там інше сміття з нашої каналізаційної, зливної каналізації, промиває для того, щоб у нас якісно працювала наша зливна і каналізаційна система. Зовнішні рекламоносії в Ужгороді впорядкують. Депутати підтримали рішення про підвищення тарифів на їх оренду. Варто додати, які не переглядалися з 2013 року. Комісія засилля рекламоносіїв, і цим рішенням на сесії для односторонніх бордів ми піднімаємо в 2,5 рази тариф. Тобто рекламодавці будуть більше платити в місто оренди за землю за рекламу. Це в 2,5 за односторонній, і майже в 4 рази виходить, якщо це брати в комплексі, це двосторонній борд. 4 рази. Востаннє тариф піднімався в 2013 році, коли вартість оренди для клієнта була там в 4-5 разів менше, ніж зараз. Тому це збільшить надходження до бюджету, змусить рекламодавців, рекламних агенцій змусить відмовитись від невигідних бордів. І крім того, одною рукою ми робимо це, а іншою буде повна ревізія рекламоносіїв в місті. Ті, які не мають дозволу на розміщення сітілайту чи борду, будуть негайно демонтовані. Попередньо ми підрахували, що це майже 80 рекламоносіїв в місті, які мають бути зрізані під корінь через те, що вони не мають дозволів на своє розміщення. А ті, що є, будуть платити майже в 4 рази більше. Закрили депутати одне з дискусійних питань, що кілька сесій поспіль піднімалося. Мова про передачу майна греко-католицькій єпархії. Пам'ятаємо, ці дискусії були раніше у сесійній залі. Ми сьогодні прийняли рішення про передачу приміщення по вулиці Миколи Гоголя для передачі греко-католицькій громаді нашого міста. Це сьогодні ми вже рішення прийняли. І також сьогодні ми прийняли рішення, у нас звернулися, був військовий капелан для будівництва каплички, для військових, це буде в районі нашого кладовища Кальварія по вулиці Тихій. Це також для всіх церков, там немає, чи греко-католицька, чи православна, чи римо-католицька. Це всі будуть мати можливість там в цій капличці здійснити своє богослужіння. Депутати підтримали низку програм життєдіяльності міста, зокрема щодо капітальних ремонтів житла, охорони природи, розвитку туризму та формування інвестиційного іміджу міста, соціального та економічного розвитку громади тощо. Також йшлося про платне паркування у центральній частині Ужгорода. Це в нас питання зараз вже на фінішній прямій, що незабаром у нас відбудеться платне паркування. Сьогодні ми приймали рішення про передачу ще інших вулиць, місць розташування для платного паркування. Матеріально підтримали ужгородців, які потребують дороговартісного лікування. Також депутати вислухали звернення представників ОСББ міста.